весняних канікул для школярів міста провели змагання серед вихованців секції з баскетболу БДЮТ. Свої спортивні баталії присвятили Дню спорту заради розвитку та миру, що традиційно відзначається 6 квітня. На велику радість для юних баскетболістів свої двері їм знову відчинив спортивний зал Смілянської школи номер 7. Фактично ці змагання започатковані цьогоріч. Це перехідний кубок з баскетболу 3×3 серед школярів міста. Все відбувалося з дотриманням карантинних вимог. Без глядачів і кількість спортсменів не перевищувала 20 осіб. Команд було тільки 6. Це представники шкіл номер 1, 10, 12, гімназії та 2 склади школи номер 7. Про хід змагань розповів тренер цих команд з баскетболу Іван Петренко. Змагання проводились по коловій системі. Кожна команда зіграла з кожною. Оскільки було 6 команд, то в фінал вийшли тільки 4. За принципом плей-офф команди повинні зіграти та, що на першому місці з четвертим, а та, що на другому місці з третім. 7-ма школа обіграла 10-ту, гімназія обіграла 1-шу. Ті команди, що виграли, зустрічаються за перше і друге місце, а ті, що програли, за третє. У фіналі зустрілися 8-класники 7-ї школи і 9-класники гімназії. Боротьба була дуже запеклою, була рівною. Дійшла справа до овертайму. Гімназісти попередню гру виграли у 7-ї школи, а тут у фіналі 7-ма школа мали зробити реванш, відігратися у них. Так сталося, що гімназисти вигравали майже всю гру, вже більше до середини дійшов час, а 7-ма школа знайшла в них гра. Потім я їм нагадав про те, що вони ж тренувалися скільки дальні кидки, а вони по зросту менші, і переграти їм було складно вже під щитом. Тут перевало Денис почав свої дальні кидки і дуже вдало. Він буквально за декілька хвилин реалізував 4 дальніх кидки, якраз під кінець гри на останніх секундах зрівняв рахунок. І таким чином 7-ма школа зрівняла рахунок. А вже в додатковий період м'яч декілька разів переходив від одної команди до другої, але таки 7-ма школа забила цей переможний м'яч і стали чемпіонами. Всі переможці змагань були нагороджені медалями і кубком, які надав відділ освіти, молоді та спорту. Перехідний кубок цілий рік буде знаходитися на стелажі спортивних досягнень школи номер 7.